дякуємо нашим дітям. Пані, давайте ще раз привітаємо. Я не те спочатку сказала, сама сильна нація оце. Це люди, які з дитинства дуже що мене примушує, чесно кажучи, нервувати, це те, що моя дитина теж під цими ракетами росте. Але да, вони самі сильні. Оце я щаслива. Пані Анна, якщо можна, почекайте, почекайте. Ми не можемо пустити вас просто так. Поки ви будете фотографувати, я хочу від імені форуму волонтерів, від імені всіх тут присутніх, подякувати міністру оборони, які проводять активну роботу і співпрацюють досить активно з волонтерами, які розуміють, наскільки це важливо. Ми хочемо вам вручити відзнаку Київського форуму волонтерів за підтримку волонтерського руху в Україні. Це міністерство оборони. Вітаємо! Спасибі вам, Олегі. Спокійняємося, приймаємо настрій, діти працювали. Дякую вам, Олегі, досить серйозно і потужно підтримка. На таку країну ніхто не перемогає. Останні світлини, і ми підпускаємо чарівну заступницю.